Світлана Шеремета каже, підходить до куба із портретом свого племінника, загиблого військовослужбовця Віталія Шеремета на Алеї Героїв щоразу, коли буває у середмісті Хмельницького. Каже, зупиняється і біля інших кубів. Про всіх хлопців цікаво, як вони жили до цього часу, як в них життя склалося, ким вони працювали в цивільному житті. Мені кажеться, що повинні всі знати історію життя цих дітей, людей. Чотирьох рядків інформації на кубі замало, каже жінка. Хотілося б знати про них більше. Хмельничани Дмитро Чорненький започаткував проєкт «Мемокод». Він – ініціатор створення та розробник QR-кодів пам'яті, відсканувавши які, можна дізнатись більше інформації про загиблих героїв. Про героїв багато історій різних цікавих, які потрібно розповідати, про які потрібно, щоб люди знали. Вирішив зробити таку сторінку пам'яті, щоб там були всі фотографії, відео, біографія людини. Як розповів Дмитро, нині він закінчує роботу над десятком QR-кодів. Каже, впродовж тижня розміщуватиме їх на кубах із портретами, узгоджуючи з родичами героїв. Ось це куб з Вадимом Гаврилюком. Це наш герой. Його дружина звернулася до мене з проханням зробити QR-код. Дуже сильна історія в людини, він професійний військовий. І, тобто, я хочу, щоб люди більше знали про наших героїв. Поки на Алеї Героїв із QR-кодом пам'яті лише куб Віталія Поліщука. За словами його дружини Анастасії Ярової, розмістили його всередині січня. А за кожною фотографією – це ж ціла історія, ціле життя людини, яка любила, жила, щось робила. І відповідальний момент, в трагічний момент своєї держави, пішла відстоювати її незалежність і віддала своє життя, щоб ми тут могли собі спокійно жити. Інформацію я надавала Дмитру, надала фотографії, відео, коротку інформацію про його, з його біографії. Перейшовши за QR-кодом, можна й доповнити інформацію про воїна, каже Дмитро. Ось тут на сторінці можна залишити спогади, це знаходиться в самому низу сторінки, тобто кожна людина, яка знала загиблого, може залишити спогад, написати якийсь коментар. Розробляються QR-коди пам'яті, каже Дмитро, безкоштовно. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.